Права є, а як ними користуватися – невідомо. Цього тижня Україна відзначає тиждень права. Окрім малозахищених верств населення, які потребують правової допомоги, правники вже рік вирішують справи військовослужбовців, які воювали на сході країни, і переселенців. Особливої актуальності набуло питання дотримання прав і свобод, на яких відбиток наклали непроголошена війна. Це внутрішньо переміщені особи, учасники антитерористичних операцій, члени їх сімей. Окрім української судової системи, наші громадяни можуть і подати позов проти України в цілому до міжнародних та європейських судів. За останні роки число позовів проти держави кожного року збільшується. Україна в порівнянні з іншими державами тривалий час перебувала на четвертому місці після Росії, після Туреччини і після Італії. Але в останньому щорічному звіті, а він був за 2014 рік, урядового уповноваженого у справах Європейського суду, констатовано, що Україна займала вже перше місце за кількістю справ, які перебувають на розгляді в Європейському суді з прав людини. В управлінні юстиції кажуть, без правового відношення один до одного повноцінне суспільство існувати не може. Так, якийсь рух відбувається. Так, звичайно, і прийнято багато нормативних правових актів, які дійсно захищають, встановлюють, розширюють права людини. Але держава ніколи не давала цих прав людині. Держава не може забрати людини права. Вони надані їй за самою сутністю людини. І тому важливо, щоб тільки держава була тим інструментом, яка зможе забезпечити їх реалізацію цих прав. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».